Вікторія Волкова – учениця музичної школи імені Леонтовича. Дівчина закінчила навчання по класу гітари, а зараз вже 3 роки опановує мистецтво вокалу. Я вирішила піти на вокал, тому що в мене це добре виходить, мені це цікаво, і я готова витрачати на це свій вільний час. З першого року навчання Вікторія стала брати участь у вокальних конкурсах, і одразу їй вдалося стати призеркою. Відтоді вокалістка регулярно відвідує конкурси і привозить з собою нагороди. На першому році навчання я відвідала 3 конкурси і зайняла призові місця. Найважливішим конкурсом для мене був конкурс у Бахмутському коледжі мистецтв. Там я зайняла 1-е місце. Я вважаю, що це доволі гарний результат. У неї дуже красивий тембр голосу. Вона почала писати свої пісні. В неї дуже обширний репертуар пісенний. Це і українські пісні, і пісні на іноземній мові. Вони різні по стилю, вони різні по характеру. Мені дуже подобається з нею займатися. І що я хочу побажати, щоб вона далі розвивалася як вокалістка. Вона буде чудовим музикантом. Її запрошують вже поступати до музичного училища, ну, поки вона ще думає. Репертуар Вікторії різний. Дівчині дуже подобається виконувати пісні англійською. А ще вона пробує себе в якості автора пісень. Свої тексти також пише іноземною. Пишу всі свої пісні на англійській мові, тому що я вважаю, що ми повинні знати цю мову, тому що майже весь світ розмовляє на ній, і так легше буде висловлювати свої думки. Надихають на творчість школярку такі співачки, як Лана Дель Рей та Аріана Гранде. А з'являються ідеї найчастіше у спокійній обстановці вечорами. Я написала близько 20 текстів пісень. Мене дуже надихають пісні інших виконавців, тому іноді вони можуть перегукуватися між собою. Я пишу на різні теми, це може бути кохання, про долю та інше. Пісні у виконанні Вікторії можна почути не лише в стінах музичної школи. Дівчина з задоволенням готує творчі номери для різноманітних заходів і завжди дуже ретельно обирає репертуар. Я навчаюся в багатопрофільній гімназії. Я приймаю активну участь у всіх заходах і намагаюся на кожен вибирати якусь особливу пісню. Також я беру участь у сіті-квізі. Вікторія Волкова мріє про те, аби пов'язати своє майбутнє життя з музикою, адже це її улюблена справа. І займаючись співом, вона дійсно відчуває себе щасливою і дарує насолоду іншим.